Навчання онлайн через пандемію коронавірусу. За рік українські школярі вже втретє будуть навчатися дистанційно. Щоправда, у Дніпрі не ходитимуть до школи цього разу лише старшокласники з 29 березня по 13 квітня. Учні перших четвертих класів після канікул таки повернулися за парти. Як призвичаїлися вчителі, батьки та діти до уроків через гаджети у 128-й дніпровській школі, розкаже наша Галина Гусак. І так, починаємо навчання. Клас порожній. Діти мене чекають онлайн. Олена Мартиненко – вчителька математики. Говорить, онлайн-платформи опанувала на відмінно. Уроки, каже, можна проводити без проблем і дистанційно. Але… Мені не вистачає, щоб я писала на дошці. Діти писали зі мною. Я виправляла їх помилки, і вони вчились. Мені не вистачає крейди і дошки. І сміх, і сльози. Оцінки під час дистанційного навчання покращуються, зізнається завуч Валентина Дубова. Бо учням то батьки підказують, то рішення задач в інтернеті списують. Дуже важко об'єктивно оцінити дитину, коли вона сидить, а поряд дуже часто сидять батьки. От, ну, уявіть собі, як перевірять вірш. Не треба рано прокидатися. Саме цим подобається дистанційне навчання п'ятикласниці Маші. Каже, їй все зрозуміло на уроках онлайн. Але якби була можливість обирати, краще ходила б до школи, бо скучає за однокласниками. Тому що там є більше спілкування, можна у когось щось спросити, переспросити деталі теми і поговорити. Найважче – це, сидячи вдома, налаштуватися на навчання. Але вони вже звикли, говорить матір школярки Катерина Яценко. Минулої весни під час першого локдауну, пригадує, усі були розгублені і не одразу зрозуміли, як налагодити онлайн-уроки. Проте зараз, каже, все працює як годинник. У мене достатньо самостійний дитинок, тому вона сама вже знає, коли я тільки збрасую інформацію від учителя, яку ми кожен день отримуємо, нову інформацію про те, коли, куди потрібно підключитися, що зробити. Звісно, контролюємо все, але дитина самостійно справляється і нормально вчиться. Уміє перевіряти тести, ставити оцінки і не тільки. З моменту першого дистанційного навчання учителі освоїли розумніші програми. Ця програма дозволяє для всього класу створити одне єдине посилання, яке кожен раз не буде змінюватися для учнів. Тобто, що вчитель, що учень в потрібний час заходить на свою сторінку і переходить по спеціальному посиланню. Воно не змінюється, його не потрібно кожного разу копіювати, відправляти батькам або дітям на Viber, щоб вони могли потрапити на онлайн-конференцію. Вчитися вдома можна, а от навчати – зась. Вчителі нині змушені ходити на роботу. Як буде документ, який випише мені це правило, я залюбки відпущу вчителів, саме щоб вони працювали з дому, але я поки що зв'язаний по рукам і ногам. Дітям не вистачає спілкування, а вчителям підійти до кожного і виправити помилки. Незручно, але пережити дистанційку можна. Зізнаються і учні, і батьки, і учителі. У Дніпрі наразі навчаються онлайн майже 60 тисяч школярів. Понад 40 тисяч набираються знань у звичайному режимі. Такий формат навчання буде до 13 квітня. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».